Друзі, сьогодні маємо унікальну можливість поспілкуватися з справжньою легендою, з генієм сучасної музики. Це Любомир Мельник, який зараз приїхав до України для того, аби відсвяткувати своє 70-ліття. Зовсім нещодавно відбулися два концерти. Один проходив у Львові, а другий проходив у Луцьку 10 грудня. І зараз, власне, маємо можливість поспілкуватися про враження, про певні секрети і взагалі про музику загалом. Доброго ранку, пан Любомир. Розказуйте, будь ласка, як все пройшло, як пройшли ваші концерти, власне, які відбувся 5 та 10 грудня? Це є справжнє відчуття від публіки для моєї музики є найсильніше тут, на Україні. І це мені трохи дивує, це є трохи дивно, бо, знаєте, я ніколи не сподівався, що українці будуть так любити цю нову музику, бо воно є досить нове. Воно є на один бік дуже класичне і старе, а на другий бік дуже інакше, дуже нове. І часто щось нове має так не дуже добре іде у світі. Але мені дуже гарно прийти додому, до України, і бути з моїми людьми, і так говорити нашу мову, і так відчувати український дух. Ви справжній унікум, знаєте, сучасної музики. Ви є найшвидшим піаністом у світі. Скажіть, будь ласка, а як взагалі так сталося, що ви відкрили в собі цей талант? Це було таке дуже маса речей, що допомогли мені знайти цю музику і мати той фізичний техніку, щоб грати цю музику. Бо ця техніка є воно є збудоване на класичну музику, техніку, але воно є досить теж інакше. І воно потребує нові можливості в мозку, в пальцями, в тілу. І, знаєте, нема кінця цю дорогу. Це і те, що є чудове з цю музику, що я не чуюся, що я вже прийшов до кінця, я вже знаю. Це є така музика, що йде цілий час перед мене і мене так бере, ходи, далі. І як я так прийшов, це було від самого початку, то було таке, що та музика вимагала нові речі від мене кожен день, кожен тиждень. І на кінець вийшло, що я можу грати в такій світці, що ніхто на світі навіть не може мріяти. То це не є, що то є чашко, це просто, що то є зовсім інакше рівень. Незабаром у вас день народження, і, власне, весь цей тур присвячений вашому 70-літтю. Так. Скільки міст ви плануєте об'їхати в Україні? Тому що це дуже довгий тур, він буде тривати рік, майже рік часу. Ну, це я буду ще тепер, доки Різдво, до 24 грудня є останній концерт. Це тепер, перед Різдво, і потім я прийду назад. Але я теж віддаю нову альбом, такі нові речі, але то, що так разом іде. І це буде трохи. Це дуже дивно, бо я не, знаєте, мужчина, що є 70 років, не відчуває, як 70 років. Це бути піаніст, то фактично сила росте від цю музику. Моя сила на одному боку міняється, і я, може, м'язи є трохи слабші, як були, але це не робить інакше. Я тіло саме і душа робиться сильніше. І це правда, я думаю, для всіх справжніх музикантів, що музика і інструмент, і то, що дає так багато силу для нас, що ми можемо такі тури і речі робити.
Так, а скільки, власне, міст ви плануєте об'їздити в Україні? Я ще не знаю, бо то ще не скінчить. Тепер і буде 10, тепер. Але це вже було Одеса. Тепер тільки 10, а далі? Тобто 10 міст, це величезний тур. Потім починається Європа теж. Але то не є так завжди. Є багато, скажімо, пару тижнів чи три тижні, я взагалі не маю концерт. Знаєте, це не є, що то людина бігає день за день, за день. То я маю час почувати. Ви є автором книги. Так. Для кого ця книга написана і що саме ви хотіли нею передати? Та перша книга, що я написав, це було, я написав від самого початку, як я починав цю музику. Воно називається Open Time, відкритий час. І воно є найкраще, щоб розуміти мене і цю музику. Бо воно все є така, то не є така технічна, та трохи така технічна інформація. Не, але найбільше це є така, то є 333 сторінки. І воно є таке дуже, майже як поезія написати, або як від... Такий я тоді був дуже під впливом від дзен і від Китаю і Японії і їхні такі думки. І я бачив, що вони можуть дуже багато навчитися, але я не думаю, вони хочуть від нас навчитися. Але ми теж можемо, нам що є добре, є навчитися від них речі теж і тримати наші. Речі. Від китайської культури, так? Так, або японці, або тому що. Але вони мають багато від нас навчитися теж. Але я розумію, вони не хочуть. Це для них не є інтересово. Це шкода, але може це навпаки так має бути. Світ не може кинути Бах, Бетховен і Моцарт. І ми мусимо тримати це, бо на музичній наша цивілізація зробила, Бог так дав, щоб ми мали найвищий рівень мистецтва музичного від Баха і Моцарта і Бетховена. І там маса їх, це не є тільки ці три, але можна сказати, вони є ті три найбільші. Ми ніколи не можемо забути це. І я думаю, що китайський мозок не чує ту красу від Моцарт і від Бетховена. Вони чують красу, так, але не так, як ми чуємо. Вони повністю не чують. Ви пишаєтеся тим, що ви українець. Але вони будуть злосні на мене, як вони почуються. Нічого страшного, вони будуть слухати українською мовою, а для того, аби слухати українською, їм як мінімум треба її вивчити. Так, але знаєте, були у концерт два від Китаю, хто говорили по українську мову. То ми мусимо вважати, дійсно, це є, вони будуть чути це. Ми вже прослідкували в розмові про те, що ви насправді пишаєтесь тим, що ви є українець. А як сам Любомир Мельник може в трьох словах себе охарактеризувати? Ось Любомир Мельник – це… Ой-ой-ой. А така от задачка. Ну, то неможливо, бо я думаю, що є багато добрих речей і, напевно, багато поганих речей. Бо як ліпша людина робиться, і направити свої помилки, то найбільше є бачити ті маленькі помилки, що раніше були такі маленькі, що ми ніколи не бачили, але тепер ми бачимо. І знаєте, то я можу позитивні речі сказати і негативні речі. І що є, котре є правда, вони всі є правда. Я не можу. Ну, до прикладу, якщо ми можемо сказати Любомир Мельник музикант, там Любомир Мельник філософ. Що вам найбільше? Окей, я би сказав піаніст. Так. Але перший філософ. Філософ все-таки. Перед піаніст. Вони йдуть разом. Угу. То не можна виключити один. Це continuous music, це безперервна музика. Угу. Не можна, і це не є
я не знаю, це є фізична феномена, що бувається в час. І щоб там прийти, щоб тіло може це зробити, потребує філософії розуміти речі, що люди нормальні не розуміють. І я вам не буду говорити спеціально на такі інтерв'ю, що на телевізії речі, що я знаю. Бо люди би мене вже поставили до лікарні і сказали, що я є гірше, як ідіот, я вже мозок є поломаний зовсім. Але це, бо ця музика на кінець, то фізична і ментальна стан, щоб грати цю музику. Розумію, вже тіло нема. Як я граю піано, я вже не маю тіла. Це є єдиний спосіб, що можна грати це. Ті пальці, їх нема. Люди питають, як я можу, чи пальці не змучені після цей концерт? Як змучені? Ми нічого не зробили. Вони спали, чили концерт. Так, вони рухаються, люди бачать, що рухається і клавіші, але там взагалі сила не потрібна. І це мені страшне, як я бачу, як ті класичні піаністи так хочуть то, знаєте, з голосом, а тихо так, а піаніст, як я, це не потрібно. Я просто думаю, даю силу до піано, скажи, я кажу піано, прошу, голос ніше. І піано це робить. Я кажу, піано тихіше, і піано це робить. Очевидно, там є зміни в пальці, але розумієте, це зовсім не є нормальна техніка. І щоб таке робити, розумієте, то треба щось розуміти. Треба щось знати, що люди нормально. Якби ви могли грати це теж, ви би тоді теж знали, вони би теж хотіли вас поставити. Бо все, що люди думають, є правда, є фальшиве. Все, що вчені говорять за космос, говорять за що-небудь, навіть мікрокосмос, все є брехня. І це піано мене навчив. І я маю таке страшне любов для піано від самого дитинства. Скільки було вам років, коли ви вперше сіли за клавіатуру? Родина була дуже бідна. Я не знаю, як вони мали піано. Можливо, хтось лишив піано в хаті, там, де ми прийшли жити. Я так думаю. Але мама співала і сестра співала. І то ми мали піано. І я думаю, я мав десь 5 років чи 4, як я починав грати піано, якісь мелодії, так робити. І я пам'ятаю ту першу мелодію, що я робив на піано. І я думаю, що воно, я ще пам'ятаю, це було 65 років тому. Але воно не було, це було дуже таке, це не було нічого, це не був Моцарт, знаєте, я не Моцарт. Але ніхто не є Моцарт. Але я починав лекції мати, як я мав 8 років, знаєте. І слово важне сказати до піаністів, що почути мене грати тепер, люди би думали, що я був такий перший в класі, в консерваторії, так, знаменитий, такий, о, він є найкращий, бла-бла-бла. Неправда, я був найгірший. Я був на самого дна. Як там би було 50 людей, я би був в місті 50 або 49. І не був я лінивий був, я робив і працював, але я просто, я не знаю, мої пальці, я розумію тепер, що я мав цю музику знайти, і ця музика би звільнила мої пальці і все. І
Я це говорю, щоб піаністи не думали, о, я не такий дуже добрий піаніст, я ніколи не буду. Це неправда. Просто як людина любить інструмент і любить ту музику, і любить грати, тоді що є можливо? І може що робити? То тільки бере час. Це не є, що за два тижні ти вже будеш грати так. Бо я сам це вжало, я цю музику граю 45 років. Десь приблизно 45 років. І кожен рік я робився трохи ліпше і ліпше. То, що люди чують тепер, я не міг фізично це робити, що я тепер роблю, 30 років тому, або 45 років. Це все-таки майстерність, відпрацювання цієї майстерності, чи все-таки це якийсь такий, знаєте, там енергетичний, як би там правильно його назвати, посил десь зверху чи зсередини, який допомагає вам робити ці композиції? Треба... Я не знаю, де ці композиції йдуть, бо щиро я мушу дякувати Бога, що то, що я творю, це якось поміч, бо я трохи дурний, і я не буду сказати, що я ці твори так сам робив, бо я думаю, я потребую поміч. Я думаю, що скоріше геніальний називається, а не так, як ви себе назвали. Я не знаю. То може так є, але розумієш, Моцарт він чув ті симфонічні твори перфектно, так, як вони були. Це неможливо. Очевидно, Бог йому давав це так, прошу, вузьке, тут я. О, дякую, і він пише. Я хотів вам сказати, як ви казали, на ваше питання, це то, що? Це ви розумієте, не так, як ви сказали, як ви розуміли, але просто розумієте, що тіло є як зупа. І ви варите зупу, то бере час, що та зупа на кінець виростала, що воно було найкраще. То це ви розумієте, що зупа є від перший день зварили, 11 годині рано, аж до 5 годині наступний день. Вона росте, росте, росте і вже на вечір можете мати ту зупу, і воно буде найкраще. То можна розуміти, що моє тіло, піаніста, є таке саме. Я знайшов ту музику 11 години вчора, а сьогодні я тільки, скажімо, я не знаю, як довго я буду жити, це не є, але просто там я ще не прийшов до кінця. Там ще п'ята година, час вже, коли та зупа є найкраща, ще не прийшло. Бо тіло так росте, тіло міняється, і кожен день, і п'яно, і розумієте, тепер це не тільки моє тіло, це ж п'яно. Я відчуваю п'яно тепер інакший спосіб, як я відчував 10 років тому. У вас незабаром день народження. І, власне, як ви плануєте його святкувати? І що би ви собі хотіли побажати на наступний рік? Окей. Я не знаю, святкувати, я не знаю. Це я ще не було, я побачу на той день. Може, я буду плакати, може, я буду щасливий, я не знаю. Напевно, якусь гарну шоколаду собі куплю або що. Я не знаю, я ще не знаю, що буде. Але на цей рік, то, що я дуже хочу, що Бог послав студент, де я можу чути, що, де я можу вчити. Бо я не можу терпіти ту думку, що як я вмеру, що люди ніколи не будуть чути цю музику більше. Це є жахливо, бо для мене ця музика є така важна, є така для людей, ця музика є важна. Воно не має красу, як Бах має, як Моцарт, як Бетховен, це правда. Воно не має та класична красу, але там щось є. І я розумію і відчуваю, що люди потребують цю музику.
щоб чути її. І вони на записі не можуть чути так добре. Тут мусить грати на продиві піано. Хтось мусить грати. Хто буде грати це? Як нема студентів. Я ще досі молодий, що я можу навчити людей, а за, як, you know, хто знає, як того, то я, це би був найкращий дарунок. У нас сьогодні відбулась просто, мені видається, знаєте, історично легендарна зустріч. Сьогодні ми поспілкувалися з людиною, яка справді має дуже особливе філософське бачення нашого світу, а також справжню непідкупну любов до музики. Найшвидший піаніст у світі, геній сучасної музики, Любомир Мельник. Спілкувалися сьогодні про його тур до 70-ліття від його дня народження, а також про те, що є значно вище, ніж наше сприйняття буденності. Смачна кухня. Просторий зал ресторану для проведення свят. Від днів народжень у сімейному колі до весілля на 150 осіб. Відпочивайте та святкуйте з нами. Леотель. Вулиця Лук'яновича, 3. Пічна Коперніка. Телефон 238 21 90.